Bluetooth 7, на каналі знову ще один телевізор LG в ремонті, ремонт LED-підсвітки, замінив я всі світлодіоди, абсолютно 22 штуки, 32 дюйми LG, модель телевізора. Світлодіоди до мене вже міняли 2 штуки, ну хватило, здається, на півроку. Я замінив світлодіоди, ну світлодіоди працюють у важкому режимі, тобто струм подається на них завеликий. Почитав, посидів в інтернеті, подивився, як це, як зменшити струм, який буде йти на світлодіоди. От наш драйвер виконаний на мікросхемі. Цей MAP 3202 до Грингама. От, це є драйвер нашої підсвітки. Є даташит на цю мікросхемку. І, проще говоря, не вникати в деталі, для того, щоб зменшити струм, який буде йти на саму підсвітку, потрібно випаяти один з цих резисторів. Тут є їх, в паралелі їх стоїть 4, ну, 8 штук, 2 послідовно і 4 так якби пари в паралель. Коли випаєте один резистор, відповідно зменшується опір. Опір, правильніше, збільшується в самій лінійці. І таким чином зменшується струм на підсвітку телевізора. Зараз я це і зроблю. Ну, таке фактично потрібно робити, напевно, ще, ну, коли телевізор новий, цього не зробиш, коли новий, потрібно збавити підсвітку, щоб вона на максимумі не працювала. Хоча в настройках деколи в LG-шках неможливо, ну, неможливо просто збавити підсвітку, ти її збавляєш, а вона залишається такою, як і була. Випаємо фактично будь-який з цих резисторів. Не приклеєні. От. От і все. Один резистор випаяно. І жаль, я не показав, яке споживання до і після. Ну ладно, вже буде так, буде так. Ну, вся суть переробки, щоб випаяти оцей один резистор. Тепер у нас є 3 пари паралельних. І наші світлодіоди нові мали би, ну, пропрацювати набагато довше. Все, дякую всім, хто дивився. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Всім па-па, вдалих вам ремонтів.